вас, мої любі глядачі. Дякую, що свій час проводите разом із телеканалом «Центральний». А саме зараз я завітала, щоб разом з вами спланувати новий день, 6 березня, згідно поради астрологів. Овнів є час детальніше зупинитись на планах, порівняти варіанти. Підведення підсумків перейде в мрії про майбутнє. Зірки радять мислити практично і отримувати користь з реальності, а не з фантазій. Тільці сьогодні можуть покластись на натхнення або на щасливий випадок. Удача перетворить думки в хороший настрій. Практичність і принциповість не заважають вам бути романтиками та вірити в диво. Близнюкам краще покластись на долю, так як від особистого втручання в хід подій сьогодні мало що залежить. Не варто починати справи, бунтувати проти заведеного порядку речей. Сьогодні раки залежні від обстановки і чужої думки. На щастя, день схиляє до лояльності, і навіть недоброзичливці не проти змінити гнів на милість. З'являється шанс об'єднатись. У левів на першому місці може виявитись рутина або комплекс зобов'язань. Зірки підказують, що сьогодні це умовне визначення. Саме нудне і невдячне заняття може захопити і стати цікавим, якщо ви бачите в ньому сенс. Дівам варто довіритись нагоді, в тому числі в любовних питаннях. Які б цікаві варіанти ви не обмірковували, життя виявиться набагато винахідливішим і запропонує найоригінальніший варіант. Терезам не варто залишати знайоме місце, навіть якщо це тимчасове житло. Відсутність зовнішнього комфорту відшкодує мрійливість або відхід у роботу, пов'язану з грою уяви. Скорпіонів протягом усього дня будуть підтримувати невидимі сили. Не варто турбуватись через непередбачуваний характер деяких подій, так як сьогодні пригода закінчається для вас благополучно. Увага стрільців може бути зосереджена на окремих матеріальних питаннях або на загальній економічній політиці. Особистий вплив на події буде мінімальним. Сюрпризи цього дня швидше сприятливі. Козирогам не дасть оступитись інтуїція чи вдалий збіг обставин. Несподіванка може надовго вивести вас з рівноваги. Проте зірки подбають про те, щоб ви не наробили дурниць та не зіпсували плоди власної роботи. Водоліїв чекає чимало плюсів у спокійній самоті. Однак у багатьох представників знаку можливі періодичні пориви боротьби за незалежність. Зірки радять провести добу за межами активного соціального життя. У цей день багатьом рибам важливо відчути причетність до спільної справи або ідеї. До об'єднання може спонукати не лише обов'язок чи необхідність, але й глибока віра та щирий інтерес. Незабутні пригоди найімовірніші у компанії. Прощаючись, я хочу побажати, щоб новий день приніс у ваше життя тільки приємні моменти, а поряд з вами були найрідніші люди. І не забувайте, що ми зустрінемось вже завтра на телеканалі «Центральний».